зафіксовані в яких містах України, скільки табличок. Минулого року тристоронні години. Старі таблички були зроблені на пластику, нові вже зроблені на композиті. Це матеріал більш цупкий до вандалізму. Також ми бачимо, вже є шрифт Брайля для людей з обмеженими можливостями, з вадами зору. І також вже працює NFC, тобто з допомогою гаджетів можна через NFC скачувати більш детальний опис. Ну і традиційно дві мови – українська, англійська. І по переходу через QR-код ми маємо 7 мов, на яких ми маємо інформацію. До 27 вересня, до Міжнародного дня туризму, ми вже запустимо повноцінно наш туристичний портал та оновимо всю інфраструктуру міста туристично. Це не тільки такі таблички, але і стели, які стоять по місту, і на які багато скаржили за те, що вони вже в поряпаному стилі, вже такі обтерті, тому їх повністю оновлюють.